Новий проект від парафії Української греко-католицької церкви Скалеподільської. Несем Ісуса від молоді до молоді, до діточок та старших. Молодь Скалеподільської працює над великою справою прослави терплячого Христа через молитовні зустрічі по парафіях з хресною дорогою у музичному супроводі. Ісусе, ми всі Твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти. Такий варіант роздумів над стражданнями Спасителя вже проводився у 2009 та 2010 роках учасниками молодіжної християнської спільноти Греко-католицьке молодіжне товариство «Світ» майже по всіх парафіях Мельниці Подільського деканату, а також у Катедральному соборі міста Чорткова. Як показала практика, у часі Великого посту люди потребують такого роду духовної підживи, яка дозволяє пізнати муки Спасителя і переосмислити правдиві цінності свого життя, щоб повністю довіритись Ісусові через якнайближчу та найщирішу сповідь, яка стояла під Христом і гірко ридала. Задля такої мети Христова молодь зі Скалеподільської через страсні розважання передає любов до Ісуса з села до села, з міста в місто, від серця до серця, від молоді, до діточок і старших. Хто зміє біль Пречистої Богородиці, коли вона обіймала, цілувала і пригортала до материнського серця тіло свого мертвого сина? Син Божий, приходячи на світ, воплотився в долі матері, а коли відходив із світу, знову лежав на руках у мами. Воно проситься сльоза. Зустрічайте у Скалі Подільській хресну дорогу з музичним супроводом 28 квітня на вербну неділю з 18 години в місцевому костелі. Цю хресну дорогу побачили люди майже цілого Борщівського району. Подивіться і ви.